Білі суцвіття цієї рослини приваблюють зовні, але її оманлива краса становить реальну загрозу для здоров'я людини. Борщівник Сосновського – так називають отруйну багаторічну рослину, яка росте у лугах, вздовж берегів річок та доріг, полів та лісосмуг. Отруйним у рослини є все – стебла, листки і коріння. При легкому дотику до них людина може отримати опіки. Він має такі речовини – фуранокумарін. От, які чутливі до сонячних променів, особливо це коли ясна і сонячна погода. Ви можете пройти, просто доторкнутися до листочків, от, чи пройти вздовж борщівника, ну, часом грибники або ягідники збирають в лісі, десь знаходяться, чи десь на річці рибак якийсь пройшов. І ви можете перші, наприклад, навіть і день, і два не відчути ніяких взагалі ознак. Невдовзі ж на тілі можуть з'явитися почервоніння, свербіж, на ураженій ділянці, глибокі опіки. Шкіра вкривається великими пухирями. Серед інших симптомів – млявість, запаморочення, головний біль, підвищення температури. Першу допомогу за потреби людина може надати собі самостійно. В домашніх умовах промити мильним розчином ділянку. Якщо це десь в лісі чи на березі річки, ну, принаймні хоча б водою промити. Це треба зробити обов'язково. І наступне – це обробити якимось протиопіковим засобом, чи гелем, чи шпреєм, чи пантенолом, наприклад, саме просте, що можна, що є завжди в аптеці, і, можливо, навіть в аптечках в кожної людини є. От, і, ну, якщо вже пухірці ці посилюються, збільшується велика площа ураження, обов'язково треба звернутися до лікаря. Надалі уражену ділянку лікарі рекомендують на декілька днів захищати від попадання туди сонячних променів. А щоб не потрапляти у неприємні зустрічі з борщівником, одягати закритий одяг, не торкатися цієї рослини або ж взагалі оминати ті місця, де вона росте.